Зарядний пристрій бази SCCX-J02-0101, доступний в продажу на Торба, є ідеальним вибором для зарядження вашого пристрою. Завдяки трьом портам USB типу А з загальною вихідною потужністю 17 Вт, ви зможете одночасно заряджати кілька пристроїв, що дозволяє економити час та зручності. Цей зарядний пристрій бази SCCX-J02-0101 має розумну функцію, яка автоматично визначає оптимальний рівень струму для кожного пристрою. Це полегшує процес зарядження, оскільки вам не потрібно вручну налаштовувати потужність для кожного пристрою окремо. Також інтелектуальний чіп запобігає перезарядженню пристроїв, що забезпечує безпеку використання. Окрім своїх технічних характеристик, зарядний пристрій бази SCCX-J02-0101 має компактний розмір та легку вагу. Це робить його дуже зручним для зберігання та перенесення. Ви можете легко помістити його у вашу сумку або кишеню, щоб завжди мати під рукою. Не втрачайте час і зручність з іншими зарядними пристроями. Придбайте зарядний пристрій бази SCCX-J02-0101 на Торба і насолоджуйтеся швидким та ефективним зарядженням вашого пристрою з надійною безпекою.